Всім привіт. Я чекаю тут поїзд, вже тут здалека можна бачити. Вон там вже світиться. Ну я трошки боюсь, бо це поїзд сильно шум. Я тут краю. Ось тепловоз. Я не знаю. Я вже помахала. Ще шумний. Я не знаю, я не бачив, що це 2D116 чи 2M62U. Пишіть в коментарі, я не знаю. Вже когось пишіть. Поїхав. Всім пока.